Доброго дня, діти! Запрошую вас написати графічний диктант. Будемо рухатися по клітинкам. Вліво, вправо, вгору або вниз по команді. Спочатку знайдемо точку, від якої ми почнемо малювати. Від лівого верхнього кута або від вашої останньої роботи відступили 5 клітин зверху. 3 клітини зліва. Постав крапку. Постав олівець на крапочку. І починаємо. Діти, будьте дуже уважними. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вниз. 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 Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. 4 клітинки вниз. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Дві клітинки вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. Дві клітинки вліво. 3 клітинки вниз. Одна клітинка вліво. 3 клітинки вгору. Дві клітинки вліво. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вгору. Дві клітинки вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. 4 клітинки вгору. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вгору.
Одна клітинка вліво, одна клітинка вгору, одна клітинка вліво, одна клітинка вгору. Малята, подивитесь уважно на малюнок. Як ви думаєте, що ж у нас вийшло? Ну, звісно ж, сьогодні з вами ми зробили графічний диктант. Квітку. За бажанням квітку розфарбуйте. Молодці! Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!